Вітаю перезахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут я розповідаю багато про парфуми. Так, останнім часом трохи менше, але сподіваюся, це ненадовго, і мій період якихось справ, поїздок і всього цього закінчиться, і я повернусь в свій звичний режим. Це моя мета, мрія, чи як це можна ще назвати, але подивимось, як карта ляже, як моє життя повернеться, бо є зміни якісь, про які я ще буду розповідати у себе. А поки що я вам розкажу, де я була і що я новеньке купила про нові парфумки в моєму парфумерному гардеробі. Хто вже підписаний на мій телеграм-канал, той знає, де я була, що я нюхала, всі новинки, посилання під відео, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь також. А от на ютубі я ще не розповідала. Я була на морі, трохи позасмагала в Болгарії. Це був не зовсім відпочинок, тому що в день я працювала, звичний свій робочий час, а потім вже ввечері відпочивала. Дуже добре, що Болгарія – це, в принципі, курортне місце, тому там якось ввечері до ночі все працює, тому була змога кудись і піти, подивитись, в якісь магазини зайти, трохи відпочити справді. Але здебільшого в день я була просто вдома і сиділа за комп'ютером. За комп'ютером працювала, це така собі відпустка вийшла, але хоч якесь море я побачила, я дуже задоволена. І так, все-таки я трошки відпочила, це, ну, нарешті. Скажімо так. Ситуація по Болгарії щодо парфумів досить сумна. Якщо чесно, то на узбережжі Болгарії не так багато парфумерних, я б сказала, навіть дуже мало. Я трохи так помандрувала там по узбережжю, саме в пошуках парфумерних, тому що мені хотілося десь щось кудись зайти, понюхати, з чимось новеньким ознайомитись. Змоги прям такої не було, тому що там немає магазинів, от реально, немає куди зайти. Мій туризм, як звичайної туристки, яка дивиться міста, якісь пейзажі, такий туризм, звичайний, був у мене пов'язаний виключно з пошуком парфумерних магазинів. Тобто, в яку сторону я б не поїхала, я їхала саме в парфумерний і по дорозі дивилась краєвиди. Таким чином я дізналась про Болгарію більше, ніж було задумано на початку, тому що я, якщо чесно, думала, що в мене буде плюс-мінус тюленячий відпочинок, коли я просто валяюсь на пляжику по вечорах і намагаюсь вхопити вечірнє сонце. Але ні, вийшло так, що я подивилась трохи узбережжя, різні міста Болгарії на узбережжі, саме туристичні, і склала своє власне враження, куди треба їздити, куди не треба їздити. І зараз з вами поділюсь. І, зокрема, розповім, в яких парфумерних я була, що я знайшла там і що я привезла з собою. Сама я знаходилась в місті Бяла, і це дуже маленьке поселення, таке містечко, ну взагалі там дуже мало людей. Варто сказати, що в Болгарії туризм значно просів, звісно, через ситуацію в нашій країні, тому що українські туристи, хоч там от реально майже кожен четвертий номер – це український номер на узбережжі. Дуже багато українців там, але, звісно, за війною дуже мало людей мають змогу і фінансову, і моральну, і просто хоча б з чоловіком виїхати відпочити. Це дуже сумно. І, звісно, що здається, що в Болгарії війни немає, але економіка просідає, тому що наші значно в меншій кількості можуть виїхати, а, ну, інша країна, недружня нам, вона взагалі там, слава Богу, має купити 10 квитків з пересадками, щоб туди дістатись. Деякі доїжджають, справді, але їх небагато. Це дуже радує. Тому хочу сказати, що в Болгарії здебільшого наші люди. І є деякі міста, в яких взагалі ти просто йдеш по вулиці, чуєш українську мову, в який заклад не зайдеш, усюди наші з
там з барістою, з офіціанткою, з менеджером ти спілкуєшся, і це українська дівчина, і ти одразу підходиш в Болгарії і питаєш, якою мовою можна спілкуватися. І якщо за кордоном там це здебільшого інгліш і ніякого іншого варіанту, в Болгарії, звісно, там дуже багато російськомовних, і болгари дуже добре знають російську мову, то там раніше були варіанти англійська чи російська, а тепер у нас є опція, ти одразу питаєш англійська чи українська, і дуже велика вірогідність, що тобі відповідять: я розумію українською, я українка, розмовляю українською, тож давайте спілкуватись рідною. Це дуже приємно, і ти відчуваєш себе трохи більше, як вдома. Але це не в усіх містах. От в Бялі, де ми відпочивали, там були здебільшого російськомовні, причому неважливо, якої національності. Наприклад, там було дуже багато людей з Молдови, і вони спілкуються здебільшого російською мовою, тим паче за кордоном. Та й, в принципі, якщо чесно, за своє життя я ніколи не чула молдавської мови. От тільки російську завжди від жителів Молдови. Але це таке, наша справа наразі. Ну, так що? В Бялі були здебільшого російськомовні, і ми спілкувалися майже усюди англійською, а потім виявили, що місця, в які ми заходимо, там і офіціантки з України, і повар з Одеси, і, коротше, там всі взагалі знають українську, але, типу, якось, ну, по принципу клієнтури, на якою мовою клієнт звертається, такою і відповідають. Тому ми розмовляли англійською, нам відповідали англійською. І от тільки десь під кінець поїздки ми дізналися, що там взагалі україномовні люди. А якщо поїхати, наприклад, у Святивлас, це дуже курортне і розвинуте тепер місто, там дуже все гарно. Чому? Тому що туди приїздять дуже багато заможних українців, які купляють нерухомість, які розвивають бізнес, які відкривають ресторани, готелі. І тепер мені місцеві кажуть, що Святивлас цікавий не тільки влітку, в туристичний сезон, але ще і взимку, туди можна приїхати, і там буде цікаво, тому що там, ну, справді, ти відчуваєш на набагато кращому рівні кухня в закладах, взагалі якісь там розваги, кафе, краща кава. Ну, коротше, все реально набагато продвинутіше, сучасніше, цікавіше. І так, просто йдеш по вулиці, і звідусіль українська мова, це дуже приємно. Тож, у Святому Власі я зустріла найцікавіший парфумерний. Взагалі, я якось почала з кінця, тому що це був останній парфумерний, в якому я була в Болгарії. Але от там нішева парфумерія стоїть. Роблять наголос на такі більш східні і дуже гучні композиції. Це зрозуміло, тому що це місто на морі, Турція поряд. Туристи здебільшого місцеві, і місцеві також, вони більше хочуть гучні, якісь шлейфові парфуми, які витримують спеку. Тому так, там здебільшого такі якісь східні композиції, незважаючи на те, що і європейські бренди, коротше, там всяке добре стоїть. І там я знайшла парфум, від якого, ну, мені він завжди подобався, я про нього вже розповідала, але ніколи не думала, що у мене буде флакон, бо, якщо чесно, я не планувала собі купляти флакон. І тим паче, ще і в Україні його немає. Покажу. Це у нас Жак Золті Северо. Це парфум, який пахне Куба Лібре. Тобто кола з ромом, трохи з цитрусами, шипуча, освіжаюча річ. Це найкраща кока-кола, з якою я знайома за своє парфумерне захоплення, за своє життя. Тобто кращою я взагалі ніколи не нюхала. Я записувала ціле відео про кока-кольні аромати. Можливо, хтось не дивився, переглядів там було не так багато, як на деяких моїх відео. Але варто подивитись, бо там дуже багато красивих парфумів. Вони дійсно варті уваги. Тим паче, що вже скоро буде осінь, і там дуже багато ароматів, які гарні на демісезони, на прохолоду. І я, якщо чесно, думала, що Северо, він теж такий, як більш на осінь, тобто на прохолоду. А виявилось, що він мені дуже добре йде влітку. Бо влітку ми що п'ємо? Водичку і освіжаючі напої шипучі, і кока-кола – дуже розповсюджений варіант. Тобто кока-кола з льодом десь на терасі влітку, вона
хоч вона і солодка, але багато хто її купляє, щоб освіжитись. Ну і так багато реклами, яка рекламує Кока-Колу, як освіжаючий напій. Якщо чесно, не дуже вважаю, що Кока-Кола сильно вас освіжить. Ну, поки ви п'єте, так, вам буде добре. Але ж вона солодка, і після неї все одно хочеться пити. Тим не менш, от враження шипучої, освіжаючої Кока-Коли, оцей стакан, коли вам його принесли, ця склянка холодна. От мені пахне так северо, але ще трошки от з алкогольним нюансом, тобто це справжня Куба Лібре. І я писала вже в Телеграмі, що коли я його вдихаю, воно дає мені враження оцього відпочинку на морі, десь бар на березі, на узбережжі, прям на пісочку, там солом'яна стріха на сваях. Ну, тобто, оцей всей вайб Куби, Іспанії, ну, чогось такого у мене є. І чомусь я завжди уявляю ще там якогось чолов'ягу з келихом чи цього Куба Лібре, знаєте, в таких льняних лахах, якоюсь сорочкою повністю розтібнутою, ну, з пресиком. Ну. Коротше. Куба Лібре – класна освіжаюча річ, виявилась мені на спеку, і я з задоволенням нею користуюсь. Вони у Святому Власі, Святий Влас, так, в цьому магазині я обов'язково вам покажу, напишу напис, як називається цей магазин, де він знаходиться. Якщо будете мандрувати, то знаєте, що в Святому Власі є гарний нішевий магазин, де, до речі, працює наша дівчина-українка, вона консультує дуже... Добре знається на своєму товарі, справді любить парфумерію, вона з наших. Тому з нею можна приємно поспілкуватися, дізнати щось про її аромати. Вона, скоріш за все, буде вас питати про ваші улюблені аромати. Коротше, я дуже приємно провела час у цьому будь-яку. І вони розпродовували бренд Jack Zolti. Чомусь, я не знаю чому, тому що аромати дуже гарні, вони відпочинкові. Можливо, вони не такі гучні і шлейфові, як там більш східні там композиції, які стоять на поличках. Ну, там багато ксержофів, наприклад, стоїть, так? Вони одразу мають сильнішу гучність і сильнішу стійкість. Хоча Jack Zolti має гарну стійкість, просто він не такий прям гучний і не заповнює все навкруги. От. Тим не менш, він дуже добре сидить на шкірі, на одязі, він довго відчувається. І так, класна річ. Рекомендую знайомитись з цим брендом. Інші парфуми у них теж є прикольні. Я похапцем тестувала на екзанці дуже багато саме таких алкогольних коктейлів відпочинкових. От вайб відпочинку від цього бренду загалом гарні речі, але треба мати якісь семпли, щоб з ними рознайомитись як слід. В Україні їх дуже важко дістати, це треба замовляти з-за кордону. Я бачила, наприклад, вони в Кракові стояли, а так в цілому я не знаю, чому в Україні їх немає. Хоча варто було б, бо парфуми класні. Так, це був останній парфумерний в Болгарії. Я не знаю, чому я почала з нього, а тепер почну з найпершого. Спочатку я почала взагалі шукати хоч якісь парфумерні, і найближчий я знайшла Дуглас. Він знаходився у Варні. У Варні є нормальний середнього розміру Дуглас, і ще є магазин Нотіно. Скажу одразу, в Києві Нотіно набагато більший і класніший. В Уварні, в Нотіно робити реально нема чого, а от Дуглас досить величенький, приємний, і там я затестувала якусь кількість новинок. Мені сподобався дуже Guerlain Flora Bloom, так, здається, називається. Я спробувала Eau de Toilette і Eau de Parfum. Скажу одразу, Eau de Parfum мені не сподобався, сподобався Eau de Toilette. Дуже приємна річ, дуже прозора, акварельна. І незважаючи на те, що аквалегорії я взагалі-то не дуже ношу, цим я полилася з задоволенням. І я в ньому провела дуже приємно кілька годин. Тому варто пробувати, якщо хтось буде замовляти якісь відливанти цього нового тандему у аквалегорії, Eau de Toilette, Eau de Parfum. Одразу не витрачайте час на Eau de Parfum, Eau de Toilette найкращий. І я там
чогось такого багато чого нюхала, записувала ці кружечки в телеграм-канал. Були приємні знайомства, однозначно, сподобались Когане Блан від Армані. Це бутікова лінійка, і там вони нещодавно випустили Когане Нуар і Когане Блан. Когане Нуар мені не сподобався взагалі ніяк, просто це якась... Не будемо пропаганду. Коротше, Когане Блан. Когане Блан мені дуже сподобався. Це свіжа, альдегідна, красива історія, яка потрошку починає замішуватись з пачулі, і в результаті я почала відчувати білі пачулі Тома Форда. Це, звісно, не копія і все таке, але схожий і напрям. От напрям схожий. Хто хотів собі білі пачулі, чи вже не може їх знайти, чи хоче щось подібне, але не зовсім їх, чи щось більш сучасне, спробуйте Когане Блан від Армані. Він вартий уваги, він досить стійкий, він приємний, жіночний, прохолодний, трошки стервозний. Я думаю, що він буде гарно сидіти і на чоловіках також, тому що це така чиста унісексова річ. Рекомендую дезотестом. Взагалі, от так, в телеграм-каналі я одразу записувала враження від парфумів, які я обов'язково тестувала на своїй шкірі. Тобто я вийшла з парфумерного отак, у мене на кожному сантиметрі були якісь парфуми. Зараз якісь спеціалісти послухають мене, ужаснуться, зафейспалмлять і скажуть, як так можна тестувати парфуми, а отак можна. Якщо про якийсь парфум я зовсім нічого не зрозуміла, я про нього нічого не розповідаю. От. А такі, які відчутні, які в на шкіру сілись, які там посиділи, які дали розкриття, і з першого затесту, ну я попередила, це був затест в магазині, мені сподобалось, я записала свої перші враження, я нікому не розповідала, що я зносила флакон і потім про нього розповідаю. Тобто це отакі от перші знайомства, але перші враження, вони завжди теж дуже важливі, тому що від них залежить, чи будемо ми купляти від Леван, чи навіть одразу флакон, чи ще щось, і взагалі, як ми будемо ставитись до цього парфуму. От, тому рекомендую, якщо комусь цікаво про новиночки, заходьте в телеграм-канал і читайте, бо я там взагалі за ці поїздки багато чого понаписувала і розповідала про парфуми. І в Дугласі я нічого не купила, хоча я дуже дивилась на Flora Bloom чогось. Я насправді на море взяла не так багато парфумів з собою. Якось навіть мені здається, що був не дуже вдалий вибір, тому що я взяла з собою, ну, наприклад, взяла White on White Ксержов. Він гарний в будь-яку погоду, він дуже класний і він стійко тримається, і він м'яко звучить, як взимку, як, так і влітку. Цей парфум був ідеальний. Взяла Jour Hermes. І це освіжаючий грейпфрутово-квітковий парфум, і теж він був дуже доречний. Але все-таки найбільше мені подобався аромат з інжиром. Я взяла з собою Sample Essential Parfums Fig Infusion. Це Fig Infusion, як там він читається правильно. Так от, я вже тревел його встигла закінчити, ще не поїхавши туди. У мене залишився тільки семпл, я вирішила вже інжир не доносити. І я зрозуміла, наскільки взагалі на морі класно звучать інжир. І я майже всю поїздку думала про те, чому я не взяла з собою від Levant Humanity Mugler. Цей від Levant я купила ще минулого літа, я його так і не носила. І, ну, типу, рука не тягнулась. І от я приїжджаю на море, і я розумію, що мені вкрай хочеться інжирів, і прям я думаю про цю Humanity, і я хочу саме в Humanity, а вона 5 мл стоїть у мене вдома, і вона не зі мною, і єдиний інжир, який у мене зі мною, це був півсемплу Fig Infusion, і, ну, цього виявилось замало, я його випшикала буквально за день, і все, грусняшка, якщо чесно. Ще було б класно мати Molinar Fig, теж було б дуже добре, бо воно там замішується трохи з кокосовою темою, взагалі дуже класний на відпочинок. Чи, наприклад, у мене був тревел вдома Hermes Un Jardin en Méditerranée, і я його теж не взяла з собою. Тобто я чогось взагалі не подумала, що на море треба брати інжири, але тепер я знаю, як я приїжджаю на море, мені треба інжири. Я цього раніше не знала, тому що насправді це перше моє море з моменту, як я стала парфуманьяком.
От я на морі не була десь, я вже не пам'ятаю, не рахувала, ну близько 7 років, напевно, 6-7, не пам'ятаю років скільки, але, коротше, дуже давно не була на морі, і це було ще до того, як я стала профзахопленою. Тому це був для мене якийсь новий досвід про те, які парфуми було б гарно носити на морі. Я зрозуміла, що інжири – це найкращий варіант просто. От якщо у вас намічається поїздка, будь ласка, візьміть хоч один інжирний парфум. Ви не пожалкуєте, воно дуже гарно розкривається. От. Ну і якось ніби парфуми з собою були, я ними користувалась, мені подобалось, але це було не просто те, що треба, прямо на морі, прямо те, чого я хотіла. І, звісно, мені хотілося чогось придбати. І оця Flora Bloom Eau de Toilette, вона якось дуже гарно мені сіла. Тобто це такий легкий акварельний аромат про відпочинок. І в ньому є оці трохи тропічні пляжні вайби, тому що там квіти такі. Вони зробили так, що аромат дуже гарно заходить на відпочинку. Тобто він і в місті буде добрий, але і на відпочинку він буде дуже доречний, приємний, такий нейтральний. Класний, коротше. І я думала про цю Flora Bloom, але, звісно, це новинка, на неї ніяких ні знижок, нічого. І я якось так думала, що ще повернусь до Варни і все-таки, може, візьму. Але я так і не повернулась, тому, можливо, вже тут до України повернулась, буду тут, можливо, купляти якийсь відлевантик і пробувати ще. Хоча, знаєте, це, можливо, була така такий курортний романчик, коли б я там використовувала цей парфум виключно на морі і приїхала би, і він би стояв. Не знаю. Тому, може, і добре, що я не купила флакона. Треба завжди з відлеванта починати. Це для мене дуже актуально, бо скільки парфумів таких, що у мене були у відлевантах, а я навіть відлеванти не можу зносити на протязі 3 років. Ну, це ж нездорова ситуація, якби я купила флакон. Значить, після того, як я побувала у Варні і трошки розчарувалася асортиментом. Насправді у Варні дуже багато інших парфумерних, але це здебільшого бренди дюпові, якісь турецькі розливайки, ну, невисокої якості турецька парфумерія, розумієте? Тобто, чи арабська. А отакі більш дешеві варіанти, які пахнуть дюпами, чи не дуже гарно пахнуть через півгодини після нанесення. Ну, таке. Не те, щоб я в цих магазинах дуже сильно копалася, але просто ти проходиш повз магазини, і відтуди характерний такий, є такий загальний фон від цих магазинів, де ти розумієш приблизно напрям ароматів. Але, звісно, якби у мене був час та час просто, бо я у Варні була, коли я цілий день відпрацювала, і тільки десь о 7:30, 7:30 я туди змогла приїхати. То я би походила по цих магазинах і перенюхала б все, до чого дотягнулась. Бо це своєрідне полювання, знаєте, усюди можна знайти якийсь прикольний парфум, якийсь діамант за невеликі кошти, і, ну, і радіти цьому, як справжній полювальник, от, охотник такий. Ну, не було можливості, але, ну, ситуація по парфумах приблизно така. Тож, наступного разу я поїхала до парфумерного у Бургас. Туди було треба їхати десь 1,5 години, але маєш ціль, не маєш перешкод. От. Я знайшла сайт, це мав бути парфум такий своєрідний, магазин своєрідний парфумерний склад, чи що, бо я бачила там не тільки новинки, а просто, типу, от що вони знайшли, що привезли, то і є. Я думала, там великий магазин з купою парфумів, а це виявилась якась маленька будка, де все під склом, ти не можеш нічого взяти в руки, тестерів майже немає, одні коробки заставлені інші, і така дуже люта жіночка, яка нічого просто не дозволяє робити. От. І тільки от вона своїми руками може розпакувати, щось показати, і, ну, я не знаю, чому таке відношення? Там дуже різні є парфуми від люксу до ніші, але робити отак просто в якості парфумерного туризму там робити нічого. Тому я так трошки очками подивилась,
поїздка в Бургас закінчилась скоріше просто смачною кавою. Кава там була добра. От. А так, щоб походити по поличках, щось понюхати, щось затестувати, у мене не вийшло. Але я все-таки там дещо купила, тому що там стояв повний набір мініатюр Van Cleef & Arpels. От саме не travel spray, а мініатюрки Splash. І там майже кожен аромат Van Cleef був у наявності, тому я купила собі два. Ну, такий приємний сувенірчик від цієї поїздочки. Значить, я купила собі California Reverie, і це вийшов аромат мого відпочинку. Тобто, бачите, це такі маленькі мініатюрки, дуже гарні. Дивіться, скільки я вже його на себе вилила. Дуже красивий, витончений, прекрасний квітковий жасмин. Це така краса, це така жіночність, це така, знаєте, фея у літній сукні. Така ніжна річ. Здебільшого це, звісно, про жасмин. Тут є медові нотки, тут є трошки франжипані, тут є цитрусові аспекти, які от роблять цей парфум більш свіжим. В свій час я познайомилася одночасно з Нероллі Амара і Каліфорнія Ревері. Нероллі Амара – це робота Квентіна Біша, і вона схожа на Флёр Наркотік, більш така розбавлена версія. І я тоді думала, що мені Нероллі Амара подобається більше. В мене було два однакових від Леванта – Нероллі Амара і Каліфорнія Ревері. Я думала, що я закінчу спочатку Каліфорнію Ревері, а як типу найкраще залишу на потім. І що виявилось, в результаті я Каліфорнію в Ревері використала, а Нероллі Амара потім у мене ще стояла рік чи два. Ну, коротше, довго. Так я її і не використала, і я зрозуміла, до чого у мене тягнеться рука просто. Тому я із задоволенням взяла саме цю мініатюру і з задоволенням користувалася цим парфумом на протязі своєї такої собі відпустки. От. Дуже жіночно, дуже красиво, шлейф просто. Я точно знала, що це не курортний роман буде. Я знала, що цей парфум мені подобається у будь-яку погоду, і в прохолодну, і в літню. Можливо, навіть в прохолодну він дзвенить сильніше, але і влітку він теж дуже чудовий. Тому ще один жасмин в моєму гардеробі. Так. Він прекрасний. Я подивлюсь, може, я закінчу цю мініатюру і куплю собі флакон. Час покаже. І я так дивлюсь на цю батарею мініатюр і розумію, ну невже я візьму тільки одну. Я взяла ще одну мініатюру. Це Bois d'Amande. Це я вже взяла більш на осінній сезон. Він в чорному флаконі. Це більш щільна така композиція. Це про мигдаль, ваніль, таку темну ваніль і деревину. Тобто, от якого кольору флакончик, такого відчуття і аромат. Я окремо, якщо брати мигдалеві аромати, я б, напевно, Bois d'Amande так одразу б не згадала, тому що цей аромат мені більше про ваніль і деревину, таку темну, можливо, навіть трохи алкогольну ваніль. А от мигдаль, він просто якось відтіняє композицію, він разом з деревиною підсилює, ущільнює, от в такому сенсі. Пудрова, темна ваніль, дуже красива, дуже шлейфова. Мабуть, з усіх парфумів, що я сьогодні вам покажу, він найгучніший, найщільніший і найшлейфовіший. Але інші парфуми теж мають гарні технічні характеристики, просто що цей найсильніший. Я його поки що наносила тільки трошки, ну так, щоб затестувати, трошки там ввечері, прохолодним вечором поносити, але в цілому я роблю ставку на осінь, щоб носити його восени. Так, оце дві мініатюрки. І, чесно кажучи, я не дуже розумію, чому я взяла саме його, тому що взагалі-то з чорних флаконів мені більше подобається Bois d'Or. І чомусь я взяла Bois d'Amande. Можливо, для цього є якась причина цьому є, що, можливо, мені треба саме цей парфум, а не Bois d'Or. Не знаю, подивимось, як піде далі. І от ще одне придбання, яке через цей магазин було зроблено, тому що я зрозуміла, що в самому фізичному магазині робити нічого, але сайт великий, і жіночка каже, от у нас тут склад неподалік, ви краще дивіться онлайн-магазин, дивіться, що у нас там є, і типу замовляєте, приїжджаєте, забираєте. Але, ну, типу, ще півтори години ще раз туди їхати мені зовсім було
ну, не хотілося, якщо чесно, тим паче це треба їхати в день, бо склад працює обмежену кількість робочих часів, а я в цей час працюю, тому я туди так приїхати не зможу. Я вирішила замовити онлайн. Тобто я приїхала в Болгарію, знайшла місцевий якийсь сайт і замовила доставку прямо там на курорт, на квартиру, де я жила, в апартаменти. І мені, ну, привезли, але в результаті ми домовились не на адресу, а от як у нас, типу, точки видачі, так і у них є поштові, як їх... Ну, коротше, пошта, різна пошта, і у них є точки видачі в різних містечках. І от таким чином я прийшла, просто забрала своє замовлення. Я не повірила своїм очам, тому що серед купи різних парфумів на цьому сайті там були і знятості, якісь цікаві. Але ціни були, я б не сказала, що сильно вигідніші, ніж коли ми полюємо в Україні на всякі різні такі парфумки. Але все одно треба такі сайти шорстити і передивляти, що там є. Я там знайшла знятий Шалімар Eau de Cologne. Я замовила собі цей флакон. Я не знаю, що це за аромат. Тобто це було на осліп. Ціна була смішна. Я намагалась замовити два флакони, тому що я розуміла, що серед наших поціновувачів точно знайдеться людина, яка захоче теж собі цей парфум. Ну, наприклад, Оля парфуміста, я на неї робила найпершу ставку, що вона буде дуже зацікавлена з її колекцією шалімарів. От. Я не знала, як Eau de Cologne пахне, відгуки були дуже різні і прям кардинально протилежні один від одного. Тобто одним воно пахне там шкірою, якоюсь анімалікою, просто жорстко і дуже якось різко. Іншим це якась лимонно-ванільна хмаринка і дуже все прекрасно і чудово. Дуже кардинальні просто різні відгуки, і це було в мене на осліп. Я замовила одразу два флакони, але мені передзвонили і сказали, що є тільки один, тому приїхав тільки один. Я навіть не була впевнена, який саме дизайн буде у коробці, тому що на сайті була тільки коробка зовнішнього пакування картонна, і я не бачила, який саме флакон всередині, а у шалімарів було кілька різних колонів, тому що саме було всередині, я не знала. Знала точно. І от розпаковку я вам зараз покажу. Це було на колінках в машині, тому що я не могла витерпати. Мені дуже було, ну, кортіло дізнатися, що це за аромат. Тож, ось цей флакончик. Цей парфум спочатку мене трошки налякав, а потім все-таки у нас з ним сталася любов, і тепер я його ношу з великим задоволенням. Насправді, за період з моменту, як я його придбала, я вже його носила не один раз, і мені він дуже подобається. У нього є деяка особливість. Взагалі, він... дуже схожий на Шалімар Кологне, а цей парфум був знятий ще до Шалімар Кологне. Тобто Шалімар Кологне зняли, а цей зняли ще до нього. Значить, у мене Шалімар Кологне закінчується, і я думала про те, чи варто мені купляти ще один Шалімар Кологне, чи може якось йти далі і шукати якісь нові парфуми, нові композиції, нові знайомства. І я була ще такому в невизначеному стані, не знала, що я хочу насправді. Ну, тепер у мене є Шалімар Кологне, по факту, бо цей аромат дуже наближений до Шалімар Кологне. Він справді схожий, можливо, трошки більш різкий цитрусами. Але отак, якщо його
на себе наносити хмаринкою, здалеку на себе пшикати, то ти в аурі, в хмаринці дуже схожий на шалімар колонь. Оця приємна цитрусовість, мерехтлива ваніль з ірисами, дуже все легко і приємно. Дуже мені подобається. Але якщо цей парфум нанести зблизька, от прям отак от взяти і пшикнути дуже близько на себе його пшикати, то в ньому відкриваються шкіряні та анімалістичні ноти. Вони досить різкі і вони досить потужні і ретрі, ну, віддають ретровим вайбом дуже сильно. І вперше я його набризкала на себе зблизька саме на руку, от трошки, і я навіть налякалась, тому що я не очікувала такої шкіри і анімаліки оцих всіх вайбів. І воно було відчутно насправді. Таке, знаєте, трохи крупка та кубка от серед цієї ванілі і ірисів, серед всієї цієї краси. І я така, блін, ну може на осінь подивимось. А потім пройшла, мабуть, година чи дві, коли я пережила оцей період кубки, і думаю, ні, ну треба його поносити повноцінно. І я взяла і на себе отак от прям напшикала, але я на себе пшикаю, ну там, здалеку. І я прям напшикала на себе, щоб подивитися, як в ньому жити. І в такому форматі він видав от саме прозорий, красивий цитрусово-ванільний рисовий шалімар колонь, який мені подобається, який легка хмаринка, який приємний. І зовсім він не ретро, і дуже сучасно звучить. Я дивилась по бачкоду. Бачкоди вже повторюються кожні 10 років. І бачкод поточний видає 2021 рік, але це може значити, що це аромат саме флакон 11-го року, чи 2001-го року, чи 91-го року. Взагалі його випускають, здається, з першої половини 20-го сторіччя. Здається, аж звідти. Але, судячи з дизайну, я думаю, що, напевно, це 2011 рік. Максимум 2001. Ну, скоріше за все, 11-й. І він, я так розумію, цей флакон валявся на складі, нікому не потрібний, ніхто не розумів його цінності. І взагалі, коли він був в наявності і продавався, він не був дуже дорогий. Тому, я так розумію, вони настільки знизили ціну, і я купила його ну просто за копійки, цілий флакон, запакований в сліді, все в ньому було. Ну, я просто дуже задоволена, бо вполювала таку рідкість. І мені дуже подобається, як він виглядає. І це просто витвір мистецтва, особливо, коли він стоїть у тебе на тумбочці біля ліжка. Це, ти відчуваєш себе якоюсь такою будуарною леді. І він звучить дуже жіночно. І, коротше, я задоволена дуже. От. Це останній парфум, але не останнє парфумерне придбання, яке у мене було за останній місяць, тому що після моїх поїздок, ну, я була в Болгарії, потім їхала через Румунію і бачила неймовірно краси Трансфагарадське шосе. Це дуже... Ой, там дитина заплакала, біднесенька. Щось її засмутило. Зараз. Так, трошки про подорож. Назад їхали через Румунію з пригодами, тому що у нас і машина трошки зламалась, і довелось ремонтувати. Трохи графік поїздки змістився. Один готель повністю пролетів через те, що ми застрягли і треба було зачекати на сервіс. Ну, були свої пригоди. Але все нормально, все доїхали, зараз з машиною теж проводять ремонти, все буде нормально, не все так страшно, нормально все, коротше, доїхали, окей. Але хотіла розповісти, що в Румунії є дуже красива туристична траса, Трансфагарадське шосе називається. Це дуже красива серпантинна дорога через гори Румунії. Там настільки неймовірні краєвиди, просто фантастика. І у першій частині, там, коли ти проїжджаєш, там більш лісиста місцевість, дуже багато дерев, є дамба величезна, красива, і там водиться багато ведмедів.
ведмедів. От поки ми їхали, ми нарахували близько 8-9 ведмедів. Навіть була ведмедиця з ведмежатами. Вони просто там вздовж дороги вилазять там з лісу. Людям заборонено зупинятись, якось відчиняти двері, тим паче, чи годувати ведмедів. А багато хто це практикує, це дуже небезпечно насправді. І має певні наслідки не тільки для здоров'я, але й щодо того, що ведмеді звикають до людської їжі і починають її шукати в містах. І це досить небезпечна ситуація. В Румунії зараз великий наплив ведмедів, вони ширяться і збільшують ареал свого проживання, тому зараз у них там деяка боротьба є, але саме Трансбаграське шосе, воно зроблене так, щоб туристи там їздили, мандрували і через віконце машини бачили ведмедів. І там можна навіть почути сповіщення на телефон приходять, якщо в невеличкій зоні в якійсь побачили ведмедя, то роблять сповіщення на всі сусідні телефони, що от є десь тут ведмеді, тому обережніше, будь ласка. Але дорога неймовірно прекрасна, робила купу зупинок, фотографували і так далі. Трохи далі вже ліси закінчуються і більш кам'янисті гори, вони дуже красиві, там здебільшого пасуться овечки. Є туристичні місця, де люди стають з палатками, з трейлерами, все дуже гарно. Є водопади, ну це неймовірна краса, хочеться туди повернутись і теж стати з палаткою хоча б на день, на два, може щось помалювати. Дуже гарно там, справді. Я вам рекомендую, хто шукає не дуже дорогий відпочинок, тому що насправді в Румунії, як виявилось, недорогий туризм. Там справді дешевше, ніж в більшості Європи, і проживання, і їжа, і все це. Тому рекомендую з'їздити. Це Трансбаграське шосе відчинено 3-4 місяці на рік, тому що потім випадає сніг, дощ, там стає небезпечно, трасу закривають. Тому тільки от в теплий сезон подумайте про те, щоб з'їздити, помандрувати, подивитись. Неймовірна краса. От. Після Болгарії, Румунії, там проїхала через Угорщину, до речі, в Угорщині гарна кава. От. Після цього я ще встигла побувати в Кракові і там трошки погуляти, знайти ще кілька парфумерних, затестувала. У мене сьогодні одні пригоди з записом цього відео. Почалась злива, довелось бігти з цієї травички. І продовжимо, з чого ми закінчили. Ми закінчили, що я хотіла сказати, що я нарешті затестувала новий амуаж Love Delight. І це просто розчарування року. Моє парфумерне розчарування року, бо найгіршого запаху я собі уявити, чесно, не могла. Сам по собі парфум досить приємний, досить гарний, такий мускусно-квітково-фруктовий, дівочий, краудплізер. Ну, нічого про нього я сказати не можу, окрім того, що він би краще став, наприклад, у жіночий парфум з Демарлі, тобто зрозумілі жіночі парфумки. Але зовсім не амуаж, це не його рівень. То ти не можеш очікувати в амуаж настільки прості парфуми, по-люксовому зрозумілі. Ну кому це? Ну я, який це амуаж може бути? І як можна було заради цього Love Delight зняти цю чудову Love Mimosa? Я знаю, що не всі її прямо обожнюють, але я вважаю, що це одна з найкращих мімозу парфумерії. Це акватична, прохолодна, красива мімоза. Вона гарна на протязі цілого року. Я її обожнюю. І просто зняти Love Mimosa заради цього Love Delight. Я не знаю, що буде далі. Чи продасться амуаж, як чутки ходили Лореалю чи ще комусь. Я сподіваюся, що ні, бо поки що навіть зараз вже у них якась нездорова тенденція. Хто любить амуаж, хто любить старий, тим паче амуаж, з Love Delight вам робити нічого. Не витрачайте гроші на відливанти, може просто в штатному режимі десь в магазині, по можливості затестуйте, і це максимум. Бо так, воно приємно, в ньому буде гарно, але це не амуаж. Це не та якість, не за ці кошти. От, ну, в принципі, мені сподобалось гуляти краківськими парфумернами. Це не Болгарія, там дуже великий вибір і парфумерних нереальна кількість. Тобто в якості парфумерного туризму Краків – це просто супер. От,
Але дещо я собі все-таки купила. Я собі купила лосьйон для тіла. Насправді, коли я була в Києві з Таною парфуманкою, ми зустрілись, вона зробила мені чудовий подарунок. Вона мені подарувала маленькі такі семпли лосьйону і маленьку свічечку від Діптік. У мене ніколи не було подібних речей, я не знала, яке воно. Мені сподобалась текстура лосьйону, але ще більше мені сподобався його аромат. Це 34 Boulevard Saint-Germain. Мені він так зайшов кожен раз, коли я ним користувалась, я була настільки, як воно гарно пахло. І мені робили компліменти на лосьйон для тіла, і мені самі воно дуже безмежно просто подобалось лягати спати в цьому ароматі. Дякую, Таню, що подарувала, я вже його завершила. І я вирішила, що мені треба купити повний формат. Я його купила, і ви не бачили, у мене насправді закінчилось відео, я не знаю чому, просто виключився запис відео, де я розпаковувала оцей лосьйон. Я його розпакувала, я його нанесла, і я зрозуміла, що я купила не те. Я купила лосьйон Орос. Оце проблема упаковок Діптік, коли ти на них всі дивишся, вони всі однакові, і тобі здається, що це те, що тобі потрібно, а виявилось, що ні. Ось тут по колу 34 Бульвар написано, і тут те саме, і чогось мій зір не помітив оцей Ороус, який написаний всередині. І в результаті я сюди намастила цей лосьйончик, тепер я пахну кущем рожевих троянд, це, звісно, приємно і класно, але це зовсім не той аромат, який я хотіла собі придбати. І це, ви бачили моє розчарування на відео, це, ну... Але я не записалась, вона не записалась. Не записалась розпаковка і моє розуміння, що я купила просто не той продукт. А взагалі у мене сьогодні річниця. Річниця каналу 2 роки. Ось так. Я зараз знову перевірю, чи записується відео. Так, ніби все окей. Так, у мене річниця 2 роки каналу. Я не можу повірити, якщо чесно. Я живу більше 2 років, 2,5 роки на Закарпатті. Я тут почала свій парфумерний блог. Тут відкрила YouTube-канал, Telegram-канал. І продовжую розповідати про парфуми. Багато чого відбулось, багато зустрічей, багато нових вражень, багато всього. І дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео, незважаючи на те, чи десь я зникаю, чи постійно пощу, у мене бувають різні періоди, але ви зі мною, ви дивитесь, залишаєте коментарі, вподобайки. Дякую вам велике, що ви зі мною. Я сподіваюся, вам подобається те, що ви бачите, такий контент про нові парфуми, про якісь. Так, можливо, я зараз не так багато купляю і буду більше розповідати про те, що вже маю, чи чим користуюсь. Тобто більш спокійний такий режим буде. Занадто багато зараз змін і вражень в житті, всесвітніх новин, новин з України, з якими треба якось перфоратор. Сьогодні просто найкраще відео, стільки перебоїв ще у мене не було. Ось, але ну, ми дійдемо до кінця. Я вже закінчила розповідати про парфуми, про нові парфумерні придбання, які у мене з'явились. І я знаю, що Севера, наприклад, в Україні майже немає, ніде його не дістати і не спробувати, тому я хочу подарувати комусь, у мене є от такий тревел, хоча б подаруватиму комусь 5 мл Севера. Хто хоче, пишіть в коментарях. Я розіграю цей тревел і комусь ця шипуча освіжаюча кока-кола впаде до рук. Хтось зможе спробувати і поділитись своїми враженнями також. Дякую вам всім за увагу. Ставте вподобайки і чекаю на всіх коментарях. Бажаю всім гарного настрою і гарних нових парфумок, та й побільше. Бувайте!